З Володимиром Скориком, медичним директором нашої лікарні, ми традиційно зустрічаємося у кінці робочої неділі і дізнаємось для вас з перших вуст новини медицини у нашому місті. По-перше, я хочу поздоровити всіх із Днем міста, поздоровити свій колектив, побажати йому успіхів у роботі, славучанам здоров'я. Це саме перше. Це саме перше, те, що треба, бо, як казав професор Преображенський, не буде здоров'я, не буде нічого. Да. Друге, я хочу вам сказати таку позитивну справу. До нас приїжджають лікарі з Ахмадіїв. Записувалися вже практично до всіх спеціалістів. Вони будуть приймати в другій школі. Там буде 15 спеціалістів. Записуються, люди записалися. Є такі спеціалісти, що вже заповнені на один день повністю. Ну, я думаю, що вони будуть приймати і приймати. Це безкоштовно. Вони приїжджають зі своїм навіть апаратом УЗІ, з апаратом забору крові. Тобто з своєю мікролабораторією. Приїжджають вони 9 числа. Ми попросили їх, щоб вони раніше виїхали із Києва, бо ви знаєте, що дорога і не сильно хороша. Друге, що таке у нас позитивне, ми відкриваємо аптеку. Ну, єдине, що я не можу показати, там ремонт вже зробили. Ключі просто вже знаходяться у директора аптеки через те, що там сильнодіючі препарати і все. Ну, вони те, що вони хотіли, вони зробили для себе. Вони покрасили, підготовили приміщення. Я думаю, що на цій неділі вони вже заїдуть. Тобто вже у хворих, які там йдуть, які ліки потрібні будуть, вони будуть привозити так, як вони привозили. Це відкривається аптека «Ліки України». Вона державна. І навіть якщо немає на сьогоднішній день, не буде в них ліків, наприклад, у аптеці, вони на слідуючий день вже будуть. Тобто це таке позитивне. Друге, ми, дякуючи меру, ми почали ремонт стоків. Це саме таке найболючіше питання було у нас. Ще що позитивне у нас, ми переводимо реанімацію і операційну на перший поверх. Частково вже приїхала реанімація, частково. Тобто там приміщення готове, все. Ми налагодили, лікарня налагодила зв'язки із нас багато було, ну, ви ж розумієте, що апарати, вони вже свої пройшли, відробили. Ми налагодили зв'язки із Сівермедом, які організація серйозна. Вони ремонтують обладнання все. І не тільки, фірма хоч в Чернігові, вона ближче, ніж до Києва, набагато. Вони приїжджали сюди. Вони відремонтували вже багато апаратури нам і в лабораторії, і в відділенні стерилізаційному. Тобто, ну таке, щоб ще я сказав з позитивного. Ми зробили, лікарня зробила в благодійній організації по 4 країнах: Канада, Німеччина, Австрія і Фінляндія. У нас прийшло 2 відповіді. Ну, ви знаєте, що і розумієте, що ми хочемо всього і то, що необхідне на теперішній день. Відкликнулися 2 країни. Це дали відповідь канадці. Канада хоч і далі, чим Європа, але вона перша прислала відповідь. Прислали вони нам відповідь, що частково по апаратурі вони
задовольнили потреби лікарні. Позавчора вже прийшла відповідь із Німеччини. Наскільки я читав перелік, там апаратура серйозна. У нас є спеціалісти, на яких, які можуть на ній працювати. Вони ще дописали нам по апаратах, якщо вас цікавить апаратура така, ми сьогодні дописали список по цій апаратурі, ми вийшли її. І ви знаєте, вся апаратура 2022 року, тобто нова. Отак як апарат УЗІ у нас новий, і ця апаратура нова. Це вже зовсім другі технології, зовсім друга. По УЗІ я хочу вам сказати, що в день ми приймаємо до 100 людей. Да. І тоді ж, коли передавали нам апарат, ви ж бачили, що просив цей директор фонду, чи як він назвався, щоб ми, да, щоб ми йому писали відповідь, ну, очевидно. Вони взагалі в шоці. Ну, дякуючи мерії, ми отримали, до нього ж, розумієте, до нього треба був ще апарат постійного току, струму, постійного струму. Через те, що ця апаратура високочутлива, так. Да. Мер сказав, мер купив, зразу кажу. Все у нас оплачене, ми отримали його, підключили, і ми тепер за апарат УЗІ вже не боїмося, що, не дай Бог, перебив струму, все. Да. Це такі новини. Проблеми є, ну, ці проблеми вирішувати треба по мірі доступу. І ми вирішуємо такі первоочередні проблеми, які наболіли, сильно наболіли.